намагалися спостерігати за несправедливістю, лежачи вдома на диванах. В них стійка громадянська позиція, і вони сподіваються, їхній голос прорветься через шари байдужості до свідомості представників влади. Вони – це активні люди, які зібралися гуртом з конкретними вимогами. З якими? Я вам зараз розповім. Не секрет, що в Україні погані дороги. Попри те, що в державі активно взялися за ремонт, все одно покращення дійшло не до усіх. Наприклад, у Закарпатській області жителі з Міжгір'я, Тячівщини, Мукачева та Ужгороду прийшли під стіни обласної райадміністрації. Просять, аби влада звернула увагу на стан доріг. Кожен рік ремонтують одні ті самі дороги. А є такі дороги, що навіть уже десятиліттями не ремонтуються. Кажуть, одна яма накриває іншу. В жахливому стані навіть автосполучення міжнародного значення. Оборена громада каже, десь нібито ремонт і роблять. Але сенсу від цього замало. Витрачають місяці навіть на ямкові роботи. Тож люди підготували звернення до Кабміну. Понесли звернення, щоб люди перекривають дорогу. Що на Виноградівщині, що на Міжгір'щині, людей вже достало. Офіційно понесли звернення до Рівіса і до Москаля, і, навірно, до Укравтодора. До протестувальників приїхав і керівник Закарпатської служби автодоріг. Чиновник вирішив на пальцях пояснити ситуацію. Каже, і сам в шоці від стану доріг. Замість 4 мільярдів на ремонт доріг отримали 420 мільйонів. Дорогу Долина Хуст, яка роками потребує ремонту, ігнорують. А ті кошти, які є, все одно не дають можливості робити ремонт. Наводить приклад із дорогою Київ-Чоп. Вроді би гроші все вже ми могли давно робити. Тепер Львівська залізна дорога не постачає сюди матеріали, бо у них немає тягового составу, немає цих локомотивів. І все. І тепер вони так будуть робити, як у минулому році, щоб ні одна область, навіть ці 420 мільйонів, які є вже, на цей рік буде їх важко використати. Чоловік продовжує. Подібна ситуація зустрічається щороку. То жителі разом із чиновниками направили звернення до Кабміну. Чекатимуть відповіді. Наступний голос громади чутно із Вінниці. Під стіни будівлі мерії вийшли переселенці. Люди вимагали, аби їм допомогли отримати житло соціальне. Виділили землю під будівництво багатоквартирного будинку. В холі адміністративного закладу люди влаштували пікет. Кажуть, вже втомилися чекати рішення їхнього квартирного питання. За словами мітингарів, міська влада нічого не робить, аби їхні житлові умови у Вінниці поліпшилися. В руках активістів плакати з гучними написами. Ми приїхали до Вінниці з Маріуполя в 2014 році. Тут в нас народилась донька. Нас під стіни мерії привело квартирне питання. Подібна проблема триває 4 роки. Протестувальники запевняють, на безкоштовне житло не претендують. Сьогодні тут зібралась переселенська громада Вінниці з варіантами вирішення проблеми житла для переселенців. Не лише міста, а й всієї України. У нас підготовлена резолюція, яку ми зараз хочемо презентувати міському голові, а потім і прем'єру з варіантами вирішення цієї проблеми. Люди вирішили не чекати, поки до них вийдуть чиновники, тож самі завітали до їхніх кабінетів. Слухаємо, що з цього вийшло. Земельна ділянка на сьогодні – це нова територія, яка проходить план детального планування. І там мають пройти громадські слухання. Вони приходили, але не пройшли. Вінничани виставили певні умови по громадським слуханням, і ці умови мають бути виконані. І хоча проблема поки не вирішилася, радує хоча б те, що голос громади почули. У Дніпропетровській області голос громади почули. Містяни були проти високих цін на проїзд у автобусах із довгим маршрутом. Мовляв, перевізники вимагають занадто великих грошей без об'єктивних на те причин. Аби привернути на себе увагу, мітингарі перекрили дорогу. Протест таки дав свої результати. Щоправда, активісти не врахували інтереси інших, частково ускладнили рух автомобілів. Але жителям Обухівки плату за проїзд таки понизили. Після довгих діалогів із перевізниками та представниками облради, в транспортній компанії вирішили, місцеві оплачуватимуть проїзд в залежності від відстані, яку проїде пасажир. Наприклад, максимальну ціну 23 гривні сплачують ті, хто проїде 30 кілометрів, інші – менше. Уявіть, якщо голос громади замовкне, зникне. Можливо, справедливість і тримається на плечах ось таких сумлінних українців.
Адже становлення громадянського суспільства важливе. Але не варто забувати, що ваші права закінчуються там, де починаються права інших.